Вітаю! В ефірі «Файного ранку» новини. О 9-й годині відправлять літургію за протоієреєм Анатолієм Зінкевичем. Об 11-й годині відбудеться чин похорону на території Свято-Троїцького духовного центру. Повідомив архієпископ Тернопільський Кременецький Нестор. Протоієрей Анатолій Зінкевич народився 27 вересня 1953 року у селі Лосятин Кременецького району. Там навчався у сільськогосподарському технікумі, далі у Київському інституті народного господарства. Закінчив Ленінградську духовну семінарію і Московську духовну академію. Анатолій Зінкевич започаткував громадський рух «Українські святині українському народу». Був настоятелем храму Святої Трійці Православної Церкви України. Помер на 66-му році життя. Дві сотні армреслерів візьмуть участь у турнірі «Кубок Андрія і Анатолія Пушкарів», який відбудеться у концерт-холі «Подоляни» у Тернополі. Учасники боротимуться на чотирьох армстолах. Змагання розпочнуться о 10-й годині, повідомив начальник управління фізичної культури та спорту Тернопільської облдержадміністрації Віктор Мацикур. Для того, щоб віддати йому шану і честь, до турніру, який Андрій колись завжди проводив традиційно в пам'ять свого батька, заслуженого тренера України, чемпіона світу серед ветеранів замспорту Анатолія Федоровича Пушкаря. Ось цього року така сумна подія змушує нас об'єднати ці два турніри. Хочу сказати, що турнір організовується групою друзів Андрія, які вклали власні кошти в те, щоб провести ці змагання, запросити разом з грошовою мотивацією, з чудовими кубками, запросити учасників. Причому планується біля 200 учасників-любителів, які візьмуть участь паралельно в відкритому чемпіонаті Тернопільської області, але водночас із цим турніром будемо проводити всеукраїнський турнір за кубок Анатолія та Андрія Пушкарів, де будуть брати участь дуже титуловані спортсмени. Це Євген Прудник, це спортсмен, шестиразовий чемпіон світу, чотириразовий чемпіон Європи. Це Рустам Бабаєв, 20-разовий чемпіон світу та Європи, 9-разовий чемпіон світу серед професіоналів. Андрій Пушкар 15 разів був чемпіоном світу, 16 разів чемпіоном Європи, 7 разів вигравав Кубок світу серед професіоналів. Володар пояса абсолютного чемпіону світу серед професіоналів у надвазі. Народився у Кременці у 1985 році. Навчався у Тернопільському національному економічному університеті з 2005 року. Працював там тренером з армспорту. У 2013-му у Кременці створив школу армспорту. Андрій Пушкар загинув 14 листопада у ДТП на Рівненщині. Аварія сталася о 15-й годині біля села Крупець Радивилівського району. Він їхав на чемпіонат світу до Польщі, де 16-18 листопада 2018 року мав взяти участь у змаганнях «Золотий тур», повідомив Василь Петрук, начальник відділу спорту Кременецької райдержадміністрації. Свято зими розпочнеться о 10-й годині на набережній Тернопільського ставу. Під час заходу проведуть спортивні естафети. Для глядачів виступить муніципальний духовий оркестр, оркестр волі та фольклорні колективи з театралізованим дійством «Зустріч зими з весною», повідомив заступник начальника управління культури і мистецтв Тернопільської міської ради Василь Кармазин. Будуть проходити ігри і для дітей, і для дорослих. Починається ще з 10-ї години ранку, це буде забіг учасників, рандей, потім дитячі ігри, конкурси, забави, руханки. Вони будуть мати окрему локацію, а на сцені десь приблизно о 15:30-16 годині вони теж проведуть ігри і для дорослих, і для дітей. Ще одною цікавою родзинкою для дорослих – це буде стовп, на якому будуть висіти певні призи, і потрібно вилізти буде туди, дістати їх на 8-метровому висоті. І на завершення випуску погода. Сьогодні на Тернопільщині хмарно, з проясненнями, місцями туман, без опадів. На дорогах ожеледиться, вітер північно-західний від 3 до 8 метрів за секунду. Місцями пориви вітру. Вдень температура повітря по області плюс 5 градусів тепла. У Тернополі показники повітря від 2 до 4 градусів тепла, повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків. Такими були новини випуску. На все добре.